Серце Центрально-Українського педагогічного університету, актову залу ремонтують. Приміщення, збудоване архітектором Олександром Лишневським на початку минулого століття, має цінність. Тож відкладати роботу через війну не стали. Ця зала, вона була центром культурного життя міста в певний період. Особливо це стосувалося періоду революції національно-демократичної 1917-1920 років. І в Першу світову війну тут давалися благодійні концерти, тут збиралися кошти, які передавалися на фронт. За понад столітню історію зала зазнала чимало змін. Проте декоративна ліпнина залишилася майже неушкодженою. Наразі її зовнішній вигляд оновлюють маляри. Кажуть, роботи залишилось на місяць. Ми проводимо зараз косметичне обновлення. Роботи вже зроблено десь процентів так, на 40. Де треба пошпакльовуємо, де там ліпка вже посипалася, її, звісно, обновляти треба, щоб вигляд був як більш детально до того виду, як його робили. Також у планах освіжити стіни, сцену, підлогу, віконне покриття та сидіння. Оновлять також частину акустичної та світлової техніки. Поки що на роботи витратили 300 тисяч гривень від благодійників. Коли ми показуємо ремонт, це показує вже перспективу на майбутнє, стабільне майбутнє і мирне майбутнє. І дає впевненості і колективу, і студентству, що тут будуть проходити заходи, які будуть вже під мирним небом з перемогою. Підраховувати інші витрати будуть поступово, тож в університеті розраховують на допомогу меценатів. Завершити ремонт планують до початку нового навчального року. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.